такий повний банячок. Це десь у нас виходить до 5-6-8 літрів. Ну, скажімо так, орієнтуємося на 8 літрів. Обов'язково цукру додаємо, обов'язково. Дві скляночки. Ось сюди, бачите, отак просипемо. Цукор. Отак. І ще щось. Щось із кислоти. Ми, звичайно, додали лимонної кислоти, хоча раніше додавали просто кислу сметану. І теж дуже гарно виходило. У нас кислої сметани просто немає, бо корови немає. Батько продав. Казав, не продавай перед війною корову. Продав. Так. Отак все замішуємо, переколочуємо. Ось така в нас субстанція виходить, бачите, ось така ось. Просто така з квітками каша, така з свіжими квітками бузини. Оцю красу, я думаю, ми поставимо, якщо в тепле місце, то десь вже на трійцю через неділю, якщо буде стояти в теплому місці, бузиновий квас буде вже готовий. Він дуже корисний, він піднімає імунітет, він загартовує організм, він дуже тамує спрагу, як ніяка інша рідина, ну після води, звичайно. А ще можна його зробити рожевого кольору. І ось такого, скажімо, ну, звичайного, природнього, який він є, бузинового. Який на смак? Приходьте, покуштуйте на трійцю. Всіх запрошуємо. Да, тату, Микола Роль, запрошуємо? Запрошую. Зі своїми стаканами. Гарним настроєм. Я всіх люблю. Слава Україні. Героям слава.